Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 410. Обчисліть зручним способом. І дано 4 приклади. Для того, щоб обчислити дані вирази, ми пригадаємо сполучний та переставний закони множення, які говорять про те, що від перестановки множників добуток не змінюється, це переставний закон, і що від порядку групування множників добуток також не змінюється, це сполучний закон. І користуючись ними, ми зараз будемо розв'язувати наші вирази. Запишемо перший. Ми бачимо, що нам спочатку зручніше помножити 2 і 50, а потім вже помножити на 144. 2 на 50 – це буде 100, і 144 так ми і переписуємо. Щоб помножити 100 на 144, нам треба пригадати правило множення на 10, 100 і так далі. І так, щоб помножити нам наше число на 10, 100 і так далі, треба приписати до цього числа праворуч стільки нулів, скільки їх у числі, на яке множимо. У даному випадку це 100, і там у нас 2 нулі. Отже, ми записуємо 144 і дописуємо 2 нулі. Отже, відповідь буде 14400. Другий вираз. Подивившись на нього, ми бачимо, що нам спочатку зручніше 4 помножити на 25, а потім вже на 702. 4 на 25 буде 100 і множимо на 702. Користуючись тим же правилом, як і раніше, ми записуємо 702 і приписуємо 2 нулі. Отже, відповідь буде 70200. Третій приклад переписуємо. Ми пам'ятаємо про сполучну і переставну властивості множення, так? І тому ми не дивимося на дужки, а ми дивимося, як нам зручніше обчислити. Нам зручніше 8 помножити спочатку на 125, а потім вже на 241. Тобто ми можемо записати ось таким способом. Тоді 241 помножити буде на 1000. І далі ми вже знаємо, як множити таке число. Ми приписуємо 3 нуля, тому що в тисячі їх 3. І отримали 241 тисячу. Третій вираз розв'язаний, переписуємо четвертий. Поглянувши на нього, ми бачимо, що нам спочатку зручніше 250 помножити на 4. Отже, ми записуємо, що це буде дорівнювати 390 помножене на 1000 дорівнює 390 і дописуємо 3 нулі. Тобто це дорівнює 390 тисяч. Завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті та на нашому каналі YouTube. А також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Дякую за увагу!